друзі. Жені, вечір добрий. Тож, які б теми далі і чи є добрі новини? Вітаю тебе, Саша. Дякую всій команді за випуск новин. Пишаюся, чесно, вами, пишаюся нашими військовими, пишаюся усіма українцями. Так, будемо говорити тільки про хороші новини, їх насправді вистачає. Ось, зокрема, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, заявив, що усі наймані працівники та фопівці, які втратили роботу, отримують по 6,5 тисяч гривень. Про це не тільки будемо говорити разом з нашим спікером, якого долучаємо до ефіру. Це Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас також. Так, дякую, що приєдналися. Давайте передусім про цю допомогу від уряду 6,5 тисяч, які будуть надходити, я так розумію, вже з наступного тижня за аналогом ковідної тисячі. Скільки на це може піти грошей і чи в змозі зараз українська економіка, економіка країни, яка знаходиться у стані війни, все ж таки допомагати такими фінансами українцям, які залишилися без роботи? Ви знаєте, ресурс держави не обмежений, тому що за ним Національний банк, ну, за нею Національний банк. І тому, в принципі, через різні фінансові, так, я не хотів казати маніпуляції, операції, можна виплатити 6,5 тисяч, дійсно, всім, хто втратив роботу, підприємцям, і це треба робити, треба допомагати людям, це безумовно. І тут давайте подякуємо Заходу, що він прийшов нам до допомоги. І з іншого боку баланса є долари, да? Нам надходять кредити від західних країн, я думаю, прийде від Світового банку, Міжнародного валютного фонду, що згладить інфляційні такі імпульси від таких виплат. Але зараз не треба думати про інфляцію, про курс, треба думати про виживання, про допомогу українцям. І, в принципі, я вітаю це рішення уряду, воно правильне. Треба йти щодо, пане Олександре, щодо нашого зовнішнього боргу, чи зможуть його обнулити? Я думаю, поки що мова про це не йде. Нещодавно ми виплатили купони. І я би радив владі, і влада, мабуть, теж так думає, як і я, краще виплачувати проценти і пролонгувати кредити. Насправді, наш зовнішній борг держави невеликий. І якщо, наприклад, я впевнений в цьому, нас приймуть в кандидатам у члени ЄС, ми будемо отримувати в бюджет більше 10 мільярдів євро. Тобто цих грошей вистачить, щоб не викликати паніку на фінансових ринках. І набагато краще брати більше грошей і потрошку розплачуватися з невеликим боргом. Насправді у нас борг маргінальний, його легко можна погасити, як тільки закінчиться війна, і ми отримуємо реальний доступ до ресурсів Європейського Союзу. Я впевнений, що так і буде. Так, і давайте трохи про економіку нашого ворога. Деякі фінансові аналітики кажуть про те, що економіка Російської Федерації за крок від дефолту. Ось наскільки це може відповідати дійсності, і чи правда зараз буде цілковитий крах російської економіки? Ну, оці фінансові аналітики, вони мають на увазі фінансовий дефолт. Тобто, коли Росія не виплатить свої боргові зобов'язання, дійсно будуть вважати, що ця країна в дефолті. Насправді, її зовнішній борг дуже маленький. І це дуже добре. Тому що у них заморозили, а я впевнений, і націоналізують на користь України 400 мільярдів
доларів приблизно, а борг державної Росії десь 60 мільярдів. І чи преддефолтний стан, чи ні, Росія не буде виплачувати по боргах своїх. І тому фінансова дійсно Росія в кризі. Але нас цікавить не фінансова криза Росії. Нас цікавить матеріальна, продовольча, товарна криза Росії. І от, на жаль, треба ще чекати, як я вже казав, десь 3 тижні мінімум, коли оцей народ, який підтримує війну Путіна проти України, 70% її підтримують, буде на своїх кишенях і на своїх харчах відчувати. Тому я би закликав західні країни не обмежуватися лише фінансами і не розтюжувати санкції лише на державу. На цей народ треба теж накласти санкції, я про це вже казав, насамперед через, ну, по суті, ліквідацію Сбербанка. Він і зараз в преддефолтному стані, але треба допомогти, щоб карточки його не працювали в Європі. А ви знаєте, мастер і віза вже відмовляються, а треба, щоб всі всі люди, яких паспорти Росії, перестали працювати з карточками. Це теж можливо зробити. І ба більше, ви знаєте, що в багатьох містах України вже є недостача харчів через блокування Росією, через підриви складів на сході України. На щастя, в Одесі ситуація добра, але в багатьох містах не так. І тому я би рекомендував нашим західним партнерам оці великі такі вантажівки, пароплави направляти з їжею, направляти до України. Тобто, чим швидше оцей росіянин, якого не пробити нічим, який радіє кількості жертв в Україні, отримує якийсь імпульс негативний, тим краще, тим швидше закінчиться війна. Ну, от, якщо переходити до цифр, то так скажу, і мої розрахунки, вони, в принципі, співпадають з розрахунками серйозних економістів, дисидентів в Росії і західних. Десь через місяць почнеться уже такий предкризовий стан російської економіки. В багатьох містах буде дефіцит товарів, а в деяких і харчів. А через 3-4 місяці, якщо санкції будуть продовжені і навпаки будуть ще посилюватися, то російська економіка, промисловість припине своє існування. Так? І ви знаєте мою концепцію, що треба йти на будь-які перемовини з Путіним за участю Заходу, обіцяти йому, що він захоче. Ну, наприклад, пообіцяти, що він буде жити вічно, що він янгол на землі, можна обіцяти. Знаючи, що всі угоди з агресором через 3-4 місяці обнуляться, у нас не буде партнера. І тому, от як на мене, к чорту Крим. Мене більше зараз цікавить Одеса, Харків. Підпишіть, що хоче. Розумієте? Звичайно, консультуємо з західними партнерами. Тому що через 3-4 місяці... Тобто, пане Олександре, я вас тут правильно розумію, що треба Україні піти на поступки, виконуючи всі ті десь божевільні вимоги Путіна? Дивіться, це не поступки. Ми маємо зрозуміти, коли ви маєте справу з психічною хворою людиною, то ви можете казати йому що завгодно. Це не поступки. Це треба обіграти психічно хворого, ідіота чи маніяка. І це не поступки. Ще раз кажу, це переграти. Ви не можете чесно грати з шулером.
Я про це багато кажу і не можу достукатися до наших можновладців. Не можна грати з шулером чесно. Його треба дурити, обманювати, блефувати, укладати угоди, голосувати, знаючи, що ніколи вони виконані бути не можуть по визначенню. Розумієте? От у чому справа. Оце отака має бути зараз позиція української влади. Ну от дивіться, нас не беруть в НАТО. Де-факто, ми де-факто зараз і ще найближчі 5-10 років будемо мати нейтральний статус. Ми зараз його маємо. Ми нейтральна країна, де-факто. І цей маньяк вимагає, а ви признайте, що ви маєте нейтральний статус. То що, ми не можемо сказати, що ми маємо нейтральний статус? Ну це абсурд, да. Ми можемо сказати, як це збереже життя тисяч одеситів, киян, харків'ян, маріупольців, розумієте? Ну ось тут давайте казати чесно, пане Олександре, ключові вимоги Путіна – це відмовитися від Криму і визнати так звані ЛНР та ДНР. Дивіться, да. Ну от я кажу чесно, от зараз плівать на Крим, з якого по нам стріляють зараз. Ви розумієте, що по нам з Крима стріляють? З Крима надходять десь 25% оцих терористів, які вбивають українців. А ми закусили оділа і кажемо, там ні, Крим наш. Та який нафіг він наш? Він воює проти нас зараз. Розумієте? Одеса наша, Маріуполь наш, Харків наш. Оце наші місця, ми за них маємо боліти, а не за міфічні якісь омани. І повторюю, угода з маньяком нічого не варта. Щоб ми не підписали, це не буде нічого означати через 3-4 місяці. Нам треба переграти ворога. Для цього треба мистецтво, треба піднятися над ситуацією, не бути примітивним і вигравати. І, наприклад, але знаєте, треба ось так переграти, щоб це зрозуміло українське суспільство. Тому що якщо зараз підпишуть угоду про здачу, там, так би мовити, Криму, то це треба пояснювати українцям. Та ми не здаємо Крим. Крим давно окупований, з нього стріляють. Ми не здаємо Крим. Зрозумійте це. Нам головне не здати Одесу зараз. Збережемо Одесу, буде і Крим. Не буде Одеси, Харкова, Києва, не буде Крима вже. Не буде Крима. Тому нам треба боротися за живих, а не за мертвих. І моя позиція і по Криму, і по Ордло. Не ми маємо боротися за їх повернення, а вони мають боротися, кримчані, ордловці, мають боротися з окупантами за повернення назад до України. От така філософія має бути. І треба пояснювати її українцям, а не ховати голову в пісок і видумувати якісь проєкти, які не працюють. Ну, це нереально. Треба бути реалістом. Чи денацифікація, да? Ну що, ми боролися, ми, як кажу, перемогли фашист в 45-му році і в 22-му хочемо перемогти. Ну що це? Це ж просто ідіотизм, психічно хвора людина, яка вбиває дітей, і інвалідів, по гумконвоям стріляє. Каже, скажіть, що ви будете боротися з фашизмом. Ну, та ми боремося з фашистами зараз. Ну, треба це зафіксувати, та й все. І ще там якісь умови. Демілітаризація. Мілітаризація починається, коли країна витрачає на оборону більше 3% ВВП. Це тільки дві країни витрачають. Росія десь 5 і 3, і 4 Сполучені Штати. Вони допомагають всьому світу. А ми навіть за умови війни витрачаємо там 2,3-2,4%. Та ми демілітаризована країна зараз. Хотіли би бути мілітаризованим, але не можемо. От ви бачите, ми в трьох соснах блукаємо. І я ще раз повторю, саме головна ідея, що через 3-4 місяці, якщо санкції збережуться, за це нам треба боротися. Не стане Росії, не буде її. І щоб ви не підписували,
то ми будемо вирішувати через 3-4 місяці, якщо ми переможемо, що ми беремо. Можемо Крим брати, може Орло брати, якщо захочемо. Переможців не судять, а програвших судять. Я хотів би, щоб ми перемогли. А для того, щоб перемогти, треба, щоб не лише наші герої боронили Україну, так? Треба, щоб і наші дипломати теж боронили Україну, щоб інтелект був на передовій. От у чому справа. Я про це кажу. Дослухаються, багато звичайних людей це розуміє. Ну, от я вас запитую, що для вас важливіше? Щоб Одеса уціліла? Чи ми визнаємо, що Крим, з якого по нам стріляють, вбивають, насилають сюди людей, там, де криваті ракети зараз Вінницю накрили, так? Я з вами абсолютно в багатьох речах погоджуюся. Пане Олександре, в цьому є також моя підтримка. Одеса головне це нам, а не якісь міфічні, якісь з міфами ми поборемося через 3-4 місяці. Нам треба зараз вижити. От у чому справа. Ну, от я вибачаюсь трошки емоційно, бо... Ні, я розумію, зараз усі абсолютно на емоціях, але головне, аби дійсно ось... Ну, як сьогодні сказав Зеленський, що ми вже перемагаємо, але треба визначитися, де буде кордон між життям і рабством. Так, дивіться, якщо ми переможемо, буде життя. Якщо ми програємо, буде рабство. Для перемоги з таким ворогом, це варвари, розумієте, це варвари, це не цивілізовані люди, вони з іншої цивілізації, вони не з західної цивілізації, вони інша цивілізація. Щоб їх перемогти, треба діяти в тому числі і методами, які не притаманні західній цивілізації. Їх треба дурити, обманювати, бліфувати, повторюю, зраджувати. Інакше ми програємо. Не можна виграти у Шуліра, чесно граючи. Ми ж це маємо це зрозуміти. А людям треба пояснювати. Інколи треба і рейтингом пожертвувати. Ну, от я так вважаю. Потім люди будуть дуже вдячні. Зеленський обіцяв, що готовий жертвувати своїм рейтингом заради якихось там не Да, да який чорту рейтинг, коли мова йде про життя людей, розумієте? Про життя міст цілих. Дійсно, повірте, ті міста, які попали під оцю орду, ну от нам ДНР, ЛНР показує, вони стають уже ж теж не людьми, по суті. Там цивілізація зникає, там злидні, рабство. Нам треба перемогти. Для перемоги ми маємо використовувати всі без виключення методи, коли ми воюємо з таким злом. Це ну, справжній диявол, розумієте? Це не людська істота зараз. І, так, пане Олександре, ну, я дуже вам вдячний за вашу аналітику. Я дякую за те, що долучилися. Спасибі вам дуже. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був з нами відеозв'язком. Ну, ось такий коментар. Я думаю, що, можливо, багато хто з цим десь і погоджується. Ну, будемо зараз питати наших спікерів, яких долучаємо до ефіру. Зокрема, зараз з нами на зв'язку Володимир Пікузо, керівник програми ВПК та оборона України. Українського інституту майбутнього. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітання. Дякую, що долучились. Я не знаю, чи чули ви фрагмент коментаря попереднього спікера. Ну, основна така, ось таке резюме основне, що треба зберігати, що є ту частину території, а про Крим, про так звані ЛНР-ДНР трохи десь забувати і чекати, коли жителі тих територій самі захочуть приєднатися, повернутися до України? Ну, дивіться, на мою думку, це трохи така неблагодарна тема на сьогоднішній день. Особисто, на мою думку, неможливо так думати. Ми повинні думати про всю територію України. І люди, які там, вони не зможуть повернутися самі. Ми повинні робити зусилля для того, щоб їх повернути. І на сьогоднішній день цих зусиль вже дуже багато. Ми дуже багато втратили у цій війні для того, щоб відступати.
Є розуміння того, що війна триває вже 11 днів. Це на фізіологічному, на психоемоціональному рівні є ключовим моментом. 10 днів – це момент, коли людина, коли свідомість людини починає ламатися та пристосовуватися до нових обставин. На сьогоднішній день війна – це обставина, до якої ми ще не звикли. Це ускладнюється тим фактором, що українські війська отримували перемогу за перемогою усі ці 10 днів. І усі ці 10 днів люди вважали, що ось-ось все закінчиться нашою перемогою. Все закінчиться нашою перемогою, і, на мою думку, дуже скоро. Однак зараз існує отакий занепад настрою, занепад свідомості, і люди вже готові на будь-що, тільки щоб війна закінчилась. І ворог це розуміє, і ворог також намагається на цьому грати. І от такі виступи, коли люди кажуть, давайте погоджуватись на все підряд, тільки щоб закінчити війну, це говорить про те, що один з задумів ворога близик до реалізації. Знаєте, пане Володимире, ось у Сполучених Штатах припускають, що Шойгу, міністр оборони Росії, намагатиметься здійснити державний переворот наступного тижня, і Путін цього дуже побоюється. Ну, такі є повідомлення від Сполучених Штатів, я не знаю, наскільки можна довіряти цій інформації. Якщо не Шойгу, чи можуть зараз у Росії створюватися таке ось середовище, оточення, яке хоче фізично прибрати Путіна, не знаю, іншим якимось способом? За декілька днів до початку війни я в вашому ефірі говорив, що визнання ЛДНР Володимиром Путіним каже про дуже серйозні внутрішні проблеми у лідера Російської Федерації. Це означає спочатку визнання ЛДНР, а потім початок бойових дій, які не мають жодного логічного пояснення, означає, що у Путіна є ризик та реальна віра в те, що його життя знаходиться в небезпеці. І це може підтверджувати ті факти, ту інформацію, яку видають Сполучені Штати Америки щодо заколоту проти Володимира Путіна. Але, як кажуть у нас в народі, їх би слова до Богу до вуха. Так, цікаво, чи знайдеться такий ось, не знаю, герой нації, герой не лише Росії, але, можливо, десь усього світу, який може фізично знищити Путіна. Але питання в тому, що буде після ліквідації, так би мовити, президента Росії, тому що, мені здається, там вже на століття все продумано, хто буде керувати країною. Не виключно. І не виключно, що з Путіна зроблять мученика та сакральну жертву. І це є у довгостроковій перспективі дуже, дуже небезпечно для України. Сакральна жертва – це завжди крок до збереження статусу кво, збереження настроїв до реваншизму. Тому, саме тому суспільство придумало суд, який є неупередженим, який доводить те, що страта однієї людини не є сакральною жертвою, що ця людина не є святою. Однак на сьогоднішній день ми розуміємо, що Володимир Путін є керівником ядерної держави, і тому міжнародний суд маловірогідний. Тому будемо сподіватися на те, що дійсно все залежить від однієї людини, і ця людина буде виключена з процесів прийняття рішень найближчим часом. Також, пане Володимире, пам'ятаєте, на початку війни нам казали, що перші 3 дні будуть найважчими, далі буде легше. Ну, складається враження, що навпаки, зараз десь пік бойових дій. І Олексій Даніїлов, секретар РНБО, каже, що зараз має бути друга хвиля, зокрема, хвиля дезінформації. Ось яку стратегію зараз може обрати Путін? Стратегія не змінюється. Було декілька хвиль атак на українську територію, на українські міста. Я увесь цей час перебуваю в місті Києві і можу відповідально сказати, що найстрашніші дні були другі та треті дні. Після того бої точаться, але вони точаться у Київській області. Ворог не може підійти до меж Києва. Бої дійсно сьогодні стали більш тяжкими, більше втрат з обох сторін.
І очікується, що ці бої можуть стати більш інтенсивними в найближчий день-два. Звичайно, це буде супроводжуватися інформаційною кампанією, але я сподіваюся, що наше суспільство, наша влада і наші військові точно готові до цього. Я сподіваюся, що наше суспільство за ці 10-11 днів вже зрозуміло тактику ворога і вже не буде реагувати так гостро, як реагувало перші три дні на якісь новини, які були суцільними фейками. Чи є ось у цій стратегії на меті захоплювати українські міста і намагатися встановити там свою владу? Тому що дивлячись з того, що відбувається у тому ж Херсоні, у там Мелітополі, в Енергодарі, то таке враження, що не хочуть вони встановлювати там своє владування. Я б сказав, що не можуть. Хочуть точно, вони б не заходили в міста і не залишалися б там, якщо вони б цього не хотіли. Ми б не бачили під Харковом розбиті автобуси з ОМОНовськими щитками та шоломами та гумовими дубинками. Тобто такий план точно був. Він зірваний просто активною позицією наших блискучих громадян, які виходять і показують, що владу в цих містах встановити силою неможливо. І це не буде зроблено. Це на 2014 рік, коли дійсно деякі міста добровільно переходили на бік ворога. Або не добровільно, але швидко після окупації. Наші городяни показують, що на сьогоднішній день це неможливо. Вони змішують плани ворога. І ворог намагається імпровізувати, але це в нього не виходить. Вони виходять з міст, їх там розбивають, їх колони там розбивають. І дуже, на жаль, повільно, але впевнено, йдемо до перемоги. Так, і щодо Херсону, там зараз також непроста ситуація. Досі знаходяться російські окупанти. Я розумію, що десь тоді Збройні Сили України кинули усі сили на те, аби відбивати атаку від Києва. Коли можна все ж таки прогнозувати, що ми почнемо звільняти Херсон? Давайте залишимо ці коментарі на розсуд РНБО та військової розвідки. І навіть якщо б я знав, напевно, я б зараз не говорив про це в ефірі. Я впевнений, що це станеться і станеться дуже швидко. Гаразд, приймається абсолютно. Я вам дуже дякую, пане Володимире, за те, що долучились до ефіру. Спасибі. Володимир Пікузо, керівник програми ВПК та оборона Українського інституту майбутнього, був з нами відеозв'язком. Є невтішні інформації з Чернігова. Там російські війська напали на українську позицію оборони. Іде бій, наші втрачають людей. Зараз просять все ж таки там підмогу. Така інформація надходить з Чернігова. І за останні 10 хвилин, це було 20 хвилин тому, повітряну тривогу оголосили у 17 містах нашої країни. І TikTok тимчасово призупиняє роботу у Росії через закон про фейки. Зараз до нашого ефіру долучається Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Південних областях. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава, дякую, що долучаєтеся. Ну, сьогодні знову зірвали евакуацію людей з Маріуполя. Сьогодні, ну, просто страшенні кадри надходили з Ірпеня, де також евакуювали людей, і російські окупанти відкривав вогонь. Є жертви серед мирного населення, є жертви серед дітей. Це вкотре доводить, що йти на якусь мирову з російським окупантом, ну, десь самого себе не поважати. Ну, дійсно, я погоджуюсь з вашим висновком, але розумієте, що в тій гуманітарній катастрофі, в якій, на жаль, знаходиться багато наших місць, які фактично оточені окупантами, ми робимо все можливе для того, щоб вивести тих людей, які потребують допомоги. Та це діти, це громадяни з дітьми, це громадяни похилого віку, дуже багато хворих людей, дуже багато людей, які знаходяться в геріатричних закладах, в закладах психіатричної допомоги.
І ми робимо, і влада, і уповноважена Верховної Ради України робить все необхідне для того, щоб ну хоч якось налагодити евакуацію цих людей. І дійсно, ну це така загальна практика. Абсолютно з вами погоджуюся, що жодна домовленість про зелені коридори з рашистами, вона дійсно, напевно, не стоїть навіть тої хвилини переговорів, яку ми витрачаємо на це. Але навіть мізерні шанси треба намагатися реалізувати. І дійсно, і в Ірпіні, і в Бучі, і в Маріуполі, і в інших місцях не дуже вдалося організувати ці коридори, але, наприклад, з Волновахи там 400 людей такі вдалося витягнути. Вдалося витягнути невеличку частку людей з Харкова. І ми примушені це робити, тому що на відміну від рашистів, людське життя в Україні – це найвища цінність. І ми повинні робити все можливе для того, щоб його зберегти. Ми рахуємо всі оці відходи від домовленості, да, всі порушення режиму тиші, обстріли зелених коридорів, обстріли, вбивства людей, які намагалися евакуватися. Такі випадки, ви знаєте, є, і не хочу їх повторювати. Все це фіксується і буде передано в Гаазький суд. Буквально вчора уповноважена проводила нараду за допомогою спілки адвокатів України. Ми відпрацьовували такий єдиний протокол фіксації злочинів проти людяності. І всі наші співробітники, навіть ті, які, от, наприклад, у мене там зараз люди знаходяться в Херсоні, працюють, вони навчені, як фіксувати оці злочини. Ви знаєте, сьогодні світові лідери закликали Путіна все ж таки влаштувати цей зелений коридор, аби російські військові не відкривали вогонь. Він каже, так ми тут ні до чого, це воно українці стріляють. Чесно, падлюки, це ще м'яко кажучи. Ну, це дійсно так. Ну, дивіться, ви ж і телеглядачі повинні розуміти, що для Путіна, власне, навіть життя власних солдат, да, обдурених, прямо скажу, воно не має ніякого значення. Якщо у них, я не знаю, чи знайомі глядачі чи ні, але є документи Генерального штабу Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, де говориться, що треба ізимати документи, треба знищувати, прикопувати, скажімо так, в Республіці Білорусі під номерами своїх солдатів. І їх не хвилює, що їх родичі навіть не будуть знати, де загинула їх дитина, де вона похована, як вона похована і так далі. Або спалити в крематорії. Це просто нелюдяність і взагалі хижий такий звірячий відношення до своїх же солдат. І тут важко очікувати, щоб вони по-людськи відносилися до наших. Да? Я ще раз підкреслюю, в тоталітарній, абсолютно тоталітарній, я б назвав це навіть так, каїнній державі, взагалі людське життя не має ніякої ціни. Да? І вони не можуть домовлятися, вони роблять все можливе для того, щоб там хоч якось там сфотографуватися на площі якогось нашого українського місця, і це у них не виходить, і це їх сильно бісить. І саме тому це викликає такі, нелюдське і зовсім агресивне відношення до наших міст, коли обстрілюються жилі квартали, коли обстрілюються лікарні, коли гинуть наші діти і так далі. Це така вже, знаєте, я б назвав акт відчаю, тому що у військовому плані у них нічого не виходить. Ви знаєте, у соціальних мережах багато українців пишуть про те, що наші військові занадто лояльно себе поводять з полоненими з того боку. Мовляв, треба діяти набагато жорсткіше. Ось тут, знаєте, з одного боку так, дивлячись на те, як вони обстрілюють наші міста, як вони вбивають дітей, жінок. З іншого боку, ми не можемо бути теж такими ж звірами, так, як і вони. Так. Ну, дійсно так, ми ж не рашисти. Ми цивілізована демократична держава, яка довела всьому світу. Я вам скажу навіть більше,
ну, просто всім. Вона показала приклад навіть Європейському Союзу, який, ну, часто так бувало, що фахівці, там певні чиновники Європейського Союзу нам говорили про європейські цінності. Так от на сьогодні саме українці і саме українська армія є захисником європейських цінностей. Не декларантом, не просто промовляти ці цінності, а реально їх захищати і зберігати. І в цьому сенсі ми не можемо собі допустити, щоб ми не виконували закони війни. І дійсно ми ведемо обрахунок, от можу там сказати, що, наприклад, я вчора отримав всі списки тих полонених, які знаходилися вчора ще, да, сьогодні їх там вже нема, в Миколаївському СІЗО. І ми будемо забезпечити для них гідні умови тримання. Ми будемо робити все для того, щоб їх лікувати, надавати необхідну медичну допомогу. І треба розуміти, що це якраз нормальне поводження нормальної армії, яка воює з окупантами і не воює і не вбиває полонених, які добровільно здалися в полон. І в цьому сенсі це є приклад для всіх, і це дуже показово. Це якраз свідчить про те, що ми дійсно сповідаємо і робимо так, як повинно бути відповідно до міжнародного і нашого українського законодавства. І знаєте, дуже показово, що Російська Федерація не хоче забирати тіла вбитих своїх військових. Це вкотре демонструє те, що Путіну просто плювати на кожного військового, плювати на кожного росіянина. Ну так, я ж про це і казав, що ну, це взагалі, ну, навіть у Другу світову про таке навіть уявити неможливо, тому що навіть фашисти до своїх військовослужбовців відносилися дуже чуйно, та тіла евакуйовували. Потім багато років Німеччина там опікала, скажімо так, місця захоронення фашистських солдат, та незважаючи навіть на ту травму свідомості німців, які відчували відповідальність за Другу світову війну. А коли Генеральний штаб видає, або заступник міністра, точніше, оборони Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, видає наказ про те, що виймати документи, забирати мобільні телефони, ховати, евакуювати тіла в Білорусь і там прикопувати під номерами, а якщо не вдається, то докопувати просто, ну, як добриво в українську землю і рівняти це місце з землею, щоб не можна було їх порахувати, і або спалювати в крематоріях. Ну це взагалі, ну, щось сюрреальне, да? Це взагалі, ну, якось зовсім не співвідноситься з поняттям людина, там, як таке, да? Це навіть звірі так не поводять себе відносно там своїх, там, скажімо так, членів зграї, я вже мовчу про це. І в цьому сенсі, ну, це просто якраз свідчить про нелюдські методи і нецивілізовані методи ведення війни, навіть відносно до своїх солдат. Так, пане Олександре, і не можу не спитати про Херсон, оскільки там є ваш офіс, якою є ситуація станом на цю годину, як Херсон пережив цей день? Херсон демонструє, що Херсон – українське місце. Другий день поспіль Херсон виходить на багатотисячні. Я вам скажу більше, навіть в 2014 році, ну, це найбільші акції протесту, які взагалі були в Херсоні. Вчора було 2000 людей, сьогодні приблизно стільки було людей в Херсоні, в Новій Каховці. Ви ж бачили кадри, коли навіть постріли в повітря не зупиняли наших людей, які йшли з з нашими українськими прапорами, співали наш український гімн і демонстрували зовсім іншу картинку, яку хотіли бачити окупанти, да? Які там завозили ряжених в Херсон і думали, що в Херсоні там будуть розбирати гуманітарну допомогу і говорити, що Херсон – це руський город. А виявилося зовсім інше. Навіть Чаплинка, це кордон з Херсонська область, кордон з Кримом, та навіть там
на Каланчакі, в Чаплінці були акції протесту, багаточисельні акції протесту, коли люди під прапорами кримсько-татарського народу, під прапорами української держави просто йшли на окупанта. І це сильно деморалізує ті війська, які через оці пункти пропуску сьогодні йдуть на Україну. Я вам скажу навіть більше, під Миколаєвом наші військові надали удару по колонам окупантів. Так вони добігли аж до кордону з Одеською областю, щоб ви знали. І там наші мисливці їх просто переловили. І це свідчить про високий рівень деморалізації. Да? Тому що окупант не мотивований, він не знає, навіщо це все. А ті штампи ідеологічні, яким повкидали в мізки, вони дуже швидко вивітрюються, коли вони бачать мотивацію наших людей, і коли вони бачать завзятість наших воїнів, які воюють за нашу незалежність. Так, є багато відео, де російські окупанти, тікаючи, не лише залишає свою техніку, але навіть взуття губить по дорозі на Росію. Пане Олександре, а якою є ситуація з провізією у Херсоні? Ну, в Херсоні багато чого не вистачає, да? Але в цілому, ну, скажімо так, голод не загрожує. Працюють і торгові мережі. Я вам скажу, що ну, це не щастя, але під Херсоном була найбільша птахофабрика, напевно, одна з найбільших на півдні України, Чорнобаївська. І там зараз йде забій курей, в тому числі роботи виконують люди, які ув'язані, які є на ув'язненні 90-й виправній колонії. І яйця цієї фабрики, тушки курей, вони зараз скрізь і по лікарням херсонським, і по іншим місцям. На сьогоднішній момент я можу констатувати, що є брак ліків, брак забезпечення медичної допомоги, але в цілому продукти є, і я думаю, що херсонці здатні протриматися до їх визволення нашим військам. Так, віримо в те, що зовсім скоро Збройні Сили України визволять Херсон і поженуть окупанта додому на Росію. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за те, що ви долучаєтеся до ефіру. Спасибі. Дякую вам. Спасибі. Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Південних областях, був з нами відеозв'язком. Сьогодні у Москві відбувався мітинг проти війни Росії, проти нашої держави. Там було дуже багато затримань. За попередніми даними, більше 4 тисяч росіян затримали під час акції протесту. Є відео з Манежної площі, коли затримують людину, а вона при цьому співає гімн України. Давайте послухаємо. Я нагадаю, що сьогодні у Москві відбувся мітинг проти війни Росії, яка вдерлася на територію України. І ось за попередніми оцінками було затримано більше 4 тисяч людей. Ну ось так. З кожним днем росіяни все більше і більше починають розуміти, що насправді відбувається в Україні. Тому виходять і ось таким чином протестують проти того, аби Путін і його оточення воювали проти нашої держави, проти мирного населення. Тим часом інформація є з Харкова, там ворог поцілив у телевежу, трансляція на даний момент не відбувається.
Російська авіація влучила у телевежу в Харкові. Наразі трансляцію для містян обірвано. Речник ДСНС регіону Євген Василенко повідомив, що за попередньою інформацією рятувальників російська авіація влучила у телевежу на Павловому полі. Також є інформація про влучання снарядів в районі Майдану Небесної Сотні. Зараз до нашого ефіру долучається Максим Несвітайлов, політолог, фахівець з міжнародних відносин. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго вечора, Євген. Дякую, що долучилось. Востаннє, коли ми з вами спілкувалися, ви вмикалися з бомбосховища у Києві. Зараз, я так розумію, вже більш-менш спокійніше у столиці України. Ну, я зараз також знаходжусь в сховищі, просто у нас тут більш такі, скажімо, комфортні умови. Це не зовсім бомбосховище, але достатньо безпечне місце. Знаєте, у нас тут такий сьогодні був квест, ми рахували кількість вибухів, які було чутно на фоні, нарахували більше 20. Але, наскільки я розумію, і моніторячи всі новини, інформацію, як я зрозумів, по всім цим ракетам, чи, можливо, це була авіація, відпрацювали наші протиповітряні сили, тому Київ сьогодні достатньо спокійний. До речі, хочу привітати Одесу. Ваших красенів, які сьогодні збили вже один чи два літаки, наскільки я знаю. Так, сьогодні вже другий. Я вже, знаєте, навіть збився з рахунку, скільки саме ми збиваємо російських літаків, які підлітають до нашого міста. Я взагалі вчора своїм друзям з Верховної Ради писав пропозицію, кажу, давайте, це якраз вчора, завчора збили 9 там сумарно літаків і гелікоптерів за один день. Я запропонував якраз 5 березня зробити днем збитої російської авіації. Тому якщо такий законопроект буде прийнятий, не дивуйтесь, така ініціатива вже є. Ну, я думаю, що там трохи зміниться дата, тому що я впевнений, в подальшому ще більше російських літаків будуть збиватися не тільки над Одесою, але над усіма українськими містами. Я в цьому також абсолютно впевнений. Знаєте, коли там вчора Володимир Путін під час своєї фейкової промови на фоні Зеленка, яку він видавав за зустріч з журналістами, він там заявляв, що в Україні вже майже немає авіації і протиповітряної оборони, то я думаю, для них буде ще таких багато сюрпризів. І я певен, що в подальшому наше небо буде все більш безпечним, тому що як би того не хотілося окупантам, їх авіація так само, як і їх солдати, вони мають властивість закінчуватись і такими достатньо ударними темпами. Ви знаєте, ось хороші новини надходять не лише з багатьох ліній фронту в Україні, але й з країни-терористки, скажімо так, ось Роснефть не змогла сьогодні погасити виплати за облігаціями на 2 мільярди доларів. А завтра аналогічні виплати має бути здійснити «Газпром» на суму 1,3 мільярди доларів. Також ось є інформація, Путін підписав указ про конфіскацію грошей з рахунків чиновників та членів їхніх сімей, включаючи неповнолітніх дітей, якщо сума надходжень перевищує офіційні доходи сім'ї. Ось щодо останнього, про що це свідчить, пане Максиме? Це свідчить про наближення того дня, коли в Росії відбудеться черговий такий дворцовий переворот, тому що цю історію ми бачимо, що Росія – це не та країна, в якій відбуваються дійсно якісь такі грандіозні народні повстання. Все завжди розпочинається з таких внутрішніх переворотів. Чим більш некомфортно буде цій всьому чиновницькому апарату російському, всьому російському олігархату, тим ближче буде той день, коли всередині якось по-тихому ліквідують вони свого божевільного диктатора, і тоді вже можна буде про щось говорити. Насправді вони роблять те, що можна, абсолютно неправильно, і це не може не тішити.
Ось, знаєте, у Сполучених Штатів, Штатах Америки припускають, що Шойгу, міністр оборони Росії, намагатиметься здійснити державний переворот вже наступного тижня, і, мовляв, Путін цього дуже побоюється. Звісно, наскільки мені відомо, він зараз не виходить зі свого бункера в Алтайському краї. Він боїться не тільки якоїсь там потенційної ядерної загрози, а найбільше він саме боїться загрози від свого оточення. Це людина, яка вже в такій глибокій параної декілька років ніколи не їла, не пила нічого, окрім того, що її готують її власні повари. Перед цим їдять люди, які після яких вже він їсть їжу, яку вони скуштували. Але я думаю, що там є можливість якось підібратись, скажімо так, до того тіла. Дуже багато чиновників, в тому числі і Шойгу, він прекрасно розуміє, куди все йде. Всі ж ці міністри, вони вскормлені тим олігархатом, який зараз несе колосальні втрати, абсолютно колосальні, в тому числі і пропагандисти несуть колосальні втрати, яких забирають вже їх майно, віли в Італії, у Франції і так далі. Тому така можливість досить висока, і це стосується не тільки Шойгу. Я вважаю, що Путіну потрібно озиратись на усіх людей, які його оточують. Тому що якщо звичайне населення йому і вдалося зазомбувати, то тих людей, які там знають всю правду, йому ошукати не вдасться. А вони на якусь ідеологію російського «русского міра» вони не поведуться, тому що їм потрібні живі гроші і красиве життя в цивілізованому світі, яке зараз для них недоступне. Ось, власне, повідомляють деякі військові аналітики, що зараз у лавах Збройних сил Російської Федерації така котиться хвиля невдоволення. Не хочуть вони воювати у незрозумілій для них війні, тому що обіцяли одне, але коли російський окупант ступає на українську землю, то тут зовсім інша реальність, яка демонструється на російському телебаченні. Дійсно, це так. Вони, по-перше, бачать, що тут немає ніяких нацистів, що тут людей не потрібно ні від чого звільняти, їх проганяють люди без зброї, озброєні лише прапорами і гімном України. Це, по-перше. А по-друге, і що не менш важливо, ті нові ешелони, які йдуть вже після першої хвилі, вони проходять тими територіями, які усипані, буквально усипані трупами російських солдат, яких ніхто не забирає, і про смерть яких ніхто не повідомляє. І вони абсолютно добре зараз усвідомлюють, що з ними буде так само. Їм батька, що не те, що просто їх там не заберуть, їх батькам навіть не прийде похоронка, і вони навіть не отримують ті 10 тисяч рублів за загиблого, які сплачує наразі Російська Федерація. Тому, звісно, там є велика дезмораль, відсутність мотивації. А мотивація на війні – це, звісно ж, не менш важливо, ніж військова майстерність і озброєння. Тому що невмотивований солдат, він не буде викладатись наповну. А на війні це максимально важливо. Так, і давайте трохи щодо НАТО. Сьогодні Давид Арахамія, глава фракції «Слуга народу», десь так натякнув, що, ну, певно, будемо відмовлятися від нашого курсу до НАТО, тому що найближчі 5-10 років нам не світить стати членом цього альянсу. Треба шукати якусь, можливо, альтернативу. Ось називають, що може утворитися новий союз Україна, Польща, Великобританія. І питання в тому, наскільки він буде, не знаю, ефективнішим, аніж НАТО. І чи не виникнуть певні розбіжності, суперечки між НАТО і учасницями нового союзу? Євгене, наскільки я поінформований, це не відмова курсу до НАТО, власне. Це пошук такої, скажімо так, проміжкової безпекової гарантії насправді. Тому що, ну, ми, звісно, наразі бачимо від НАТО занадто велику обережність з приводу допомоги Україні. І це, звісно, може трохи, але насправді не трохи засмучувати. Це абсолютно вірно.
Але той варіант побудови нового альянсу, я впевнений, що він не буде ніяким чином конфліктувати з НАТО. І навіть більше скажу, я впевнений, що це є також за згодою, можливо, навіть за певною ініціативою НАТО, тому що формальне прийняття України до НАТО може посилити ще якусь ескалацію. Вони намагаються цього уникнути, уникнути ядерної війни, тому що насправді ми зараз є свідками початку Третьої світової, але вона ще не дійшла до свого піку. Але от таке формування певного безпеково-політичного союзу України, Польщі, Великобританії, я певен, що в цьому зацікавляться також країни балтійські, Данія також свою зацікавленість висловлювала. Ну і я б також не відмовився від такого союзника в даному формуванні, як Туреччина, тому що ну, вони достатньо потужно зараз розвиваються, і також в безпековому плані ми чудово бачимо роботу байрактарів. Такого союзника було б мати непогано. І враховуючи турецькі амбіції, враховуючи амбіції Великої Британії, які зараз тільки наростають на поновлення свого панування в тих регіонах, принаймні геополітичного впливу, в яких воно було раніше, то формування такого союзу цілком можливе. Я навіть знаю, що деякі українці почали своїх домашніх улюбленців називати ім'ям Байрактар. Ось такі, такі кумедні, ну, насправді, новини. Дивіться, щодо НАТО, ну, начебто, так, ми закликаємо їх закрити простір над Україною і так далі. Ми розуміємо, що вони навряд це зроблять, тому що десь бояться Путіна, що він натисне на ту червону кнопку. З іншого боку, якщо президент Росії вже вирішив її натиснути, то його не зупинить ніхто. Розумієте, він буде шукати ще більше приводів, аби її натиснути. Абсолютно вірно, божевільним ніколи не потрібні приводи для того, щоб робити якісь божевільні речі. Весь цивілізований світ намагався якимось чином Росію умиротворити, зупинити, щоб не почалась повномасштабна війна на Україні. Україна жодних приводів для цього не давала, вони самі для цього вигадали привід, і нічого Росії не завадить вигадати привід для того, щоб скористатись ядерною зброєю. Але західний світ досі грає в таку, намагається принаймні витримувати можливість такого найбільш розвитку подій з мінімальними ризиками. Але ви знаєте, тут, пане Максиме, наступають на одні ті самі граблі, тому що схожа ситуація була у 38-му році, коли, по суті, деякі європейські країни дали зелене світло Гітлеру на окупацію Чехії, але всі тоді розуміли, що швидше за все Гітлер не зупиниться лише на одній країні. Так, все розпочиналося абсолютно так само. Це окупація Чехії, це Аншлюз Австрії, потім і всі сподівалися, що ну, зараз вже цього Гітлеру буде достатньо, він заспокоїться, далі не піде. Потім знову ж таки ця абсолютно криво зроблена провокація з боку Польщі, нібито Польща напала на Німеччину, так само як Росія намагалась вигадати ці якісь провокації з боку України, постійно нас обстрілюючи і чекаючи від нас вогню у відповідь, не дочекались, обстріляли самі себе і напали. Власне, я сподіваюся, що все-таки Європа і Західний світ винесе цінні уроки без початку ядерної війни, звісно. І я певен, що Україна, власне, після закінчення війни, після нашої перемоги, стане безпековим флагманом у Європі, тому що ніхто не міг подумати, що у нас настільки потужна армія, що у нас настільки велика народна єдність. Нами захоплюється увесь світ нашим бойовим духом, нашою витримкою, нашими перемогами. Увага до нашої країни прикута зараз, як ніколи, мабуть, за всю історію нашого існування. Вже ніхто не буде перепитувати, а де це Україна, а хто такі українці. Всі тепер це знають на 100%. І я думаю, що після нашої перемоги
повістку безпекову в Європі і світі ми будемо визначати на рівні з державами світовими лідерами. Так, і ще одне коротеньке питання щодо згаданої нами Туреччини. Активізувався, можна сказати, президент Ердоган, тому що спочатку російсько-української війни десь там мовчав, а то зараз активно проявляє інтерес. І як все ж таки тут Туреччина може зіграти свою роль в регулюванні війни в Україні і яку захоче мати від того вигоду? Насправді, Євгене, я скажу так, що багато країн активізуються. Для багатьох непомітно, але, повірте, активізується Китай. У Китаї інтересів з приводу російських територій дуже багато, тому що на відміну від Росії, якій реально розширення територіальне не потрібне абсолютно, Китаю воно необхідне як кисень з їх населенням і з тим, що на Росії все ж таки більше лісів, більше родючих земель, які Китаю вкрай необхідні. Я б радив Росії будувати безпекову свою політику більше в сторону, тому що ні країнам НАТО, ні Європі, ні Сполученим Штатам територія Росії не потрібна, а от близьким азійським сусідам, але то зовсім інша історія. Я певен, що найближчим часом вона набуде певних обертів. Повертаючись до питання стосовно Туреччини, також Ердоган вичікував. Він достатньо такий хитрий, мудрий лідер, дещо авторитарний, але в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, нам такі союзники також потрібні. У Туреччини є претензії до Росії, і вони не просто так з'явились, оскільки Туреччина є своя сфера інтересів. У них є сфера інтересів також пов'язана безпосередньо з Азербайджаном, наприклад. Ми всі пам'ятаємо такий давній конфлікт стосовно Нагорного Карабаху, де Вірменію підтримувала Росія, Азербайджан підтримувала Туреччина, і формально там, власне, Туреччина взяла верх. І наразі вони бачать, що з цим противником можна тягатись. І я впевнений, вони бачать весь потенціал до перемоги України, і в такій ситуації їм захочеться відхопити певний шматочок пирога. І, можливо, вони будуть ще на цьому етапі пропонувати якесь посередництво з приводу переговорів, якісь такі обережні кроки робити там все більше і більше на підтримку України в даній ситуації. І коли буде це абсолютно точно зрозуміло, в які терміни ця перемога відбудеться, то допомога від Туреччини, в тому числі військова, вона активізується на максимум. Так, дякую вам, Максиме. Почули вас мирної, спокійної ночі. Спасибі, що долучилися до ефіру. Максим Несвітайлов, політолог, спеціаліст з міжнародних відносин, був з нами відеозв'язком. І зараз ми покажемо відео, на якому українці у своїх містах тимчасово окупованих виходять на мітинг проти російських окупантів. Зокрема, зараз Генічівська Херсонської області. Давайте подивимось. Жителі Генічиська вказували росіянам, що їм тут не раді, і закликали йти додому на Росію. Свою акцію протесту провели і кримські татари у Криму. Також давайте зараз подивимось. Слава Україні! Слава!
Русский корабль! Иди нахуй! Русский корабль! Иди нахуй! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ось так, у Криму з прапорами, з гімнем кримські татари пройшли за Україну. Одразу перепрошую за ті нецензурні слова, які ви могли чути, але мені здається, зараз уже навіть діти з маличку знають, куди йти російському кораблю і хто такий Путін. До нашого ефіру долучається засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст» Валентин Красноперов. Пане Валентине, я вас вітаю. Доброго вечора всім, добрий вечір Одесі. Так, дякую, що долучилися. Дивіться, зараз надходить дуже важлива інформація. Джерело в українських спецслужбах повідомляє про те, що, можливо, наразі почнеться наймасивніша повітряна атака на Україні. На Україну дуже багато літаків одночасно вилетіли з аеродромів Білорусі. Пане Валентине, можливо, у вас є певні дані стосовно цього, тому що, знову ж таки, це неперевірена інформація, нікого не хочемо завчасно залякувати, але треба бути інформаційно озброєними. Дивіться, у Москві сьогодні практично не лишається точної зброї. Вони використали майже всі калібри, вони використали майже всі свої точні крилаті ракети. У них залишається дещо запасу іскандерів, але вони вже менш точні, і їх не так просто стягнути до України. Треба розуміти, що вони захищають і мають стратегічно бути знаходжені і коло Балтії, і на Сахаліні, і багато ще де. Ось тому вони приходять до іншого, до менш точної зброї. Це зменшить кількість уражень інфраструктури військової і військових, але треба нам всім у випадку зараз ще більше бути пильним і у випадку будь-яких сигналів, будь-яких закликів до того, щоб увійти в укриття, треба зараз бути дуже уважним. Росія зараз буде використовувати неточну зброю масову. Ми будемо збивати їх літаки. Це з однієї з боку краще, що вони будуть менш точні, але гірше, що буде потенційно буде більше жертв цивільним. Тому, друзі, зараз будь-яка сирена, йдемо і спускаємося. Тут ще важлива така річ, щоб треба дотискати західних партнерів, утримувати нам винищувачі і протиповітряну оборону. Ось, але факт фактом, що у Росії закінчується точно зброя. У неї залишаються лише їхні всі урагани. Ці іскандери, і то в маленькій кількості цих іскандерів. А так вони зараз будуть намагатися використати парк своїх стратегічних літаків. І яка проблема їх? Вони не можуть літати на територію України. Україна не віддала небо. На сьогодні вони будуть старатися ракетами запускати з літаків, і їх теж не так багато. Ось, виходячи з позитивного, Росія втрачає на сьогодні ініціативу стратегічного ракетного удару. Це плюс. Мінус в тому, що, на жаль, буде більше проблем з їхньою точністю, отже, треба буде дуже уважно, всім дуже уважно. Тому я би до цього повідомлення поставився би дуже з великою увагою і ще більше би завжди сидів би кожен день на чемоданах, чергував би вночі, особливо хто в обласних центрах, друзі в сім'ях, будь ласка, чергуйте. Хтось спить, а хтось слухає, чи не виє сирена. Це дуже важливо. Ну, знаєте, пане Валентине, як в Києві, можу сказати, ось в Одесі, коли чують повітряну тривогу, ці сирени продовжують жити своїм життям. Мало хто ось іде в бомбосховища. Чому так відбувається? Дивіться, на жаль, поки не прийде, я дуже бажаю Одесі, щоб біда не прийшла. І справді такий, знаєте,
з однієї сторони Чудернацький, а з іншого і особливий, і частково приємний, такий південний, така південна легковажність, але вона на війні не потрібна. Ось, ми всі знаємо Одесу, знаємо цю таку легкість південну, але зараз треба бути дуже уважним. І Одесі зараз везе в тому, що Миколаїв дуже добре тримається. Сьогодні, як ми бачили, дуже багато військ Московії було розбито під Миколаєвом, багато було техніки забрано. І одним десантом Одесу не візьмеш. Але все ж таки в Одесі багато інфраструктури, яку так чи інакше Московія б хотіла би знищити. Особливо у людей, які живуть коло аеропортів або коло частин. Будьте дуже уважні. І цих сирен треба слухатися. Але до вашого питання, ну, на жаль, люди приходять до повної мобілізації і такого виконання всіх настанов і пересторог лише тоді, коли взагалі приходить біда, якої знову-таки Одесі не бажають. Не бажає. Так, от сьогодні така тривожна звістка від президента пролунала, що найближчим часом Росія може наносити авіаудари по Одесі. Це передусім пов'язано з тим, що не можуть вони дійти по землі до нас, розумієте, тому що не можуть прорватися через Миколаїв. Тому ось таким чином будуть діяти. Да, ну вони зараз діяти будуть намагатися, в них проблема, в них... Вони, ця велика пустишка, російська армія, яка з корупцією зіжреться, і тут ще недовго залишилися, вони всі резерви вже закинули, зараз ще трошки потріпаємо їх і піде в контрнаступ. Але вони не змогли взяти ні повітря, нічого. Ось. І зараз вони намагатимуться знову-таки показувати якусь свою міць, щоб там цей їхній тиран вийшов, розповів знову сказки про те, що в Україні нема ППО, як вчора, як він розказував. На Україні є ППО і воєнна інфраструктура. І 7 літаків до побачення. Ідіть нах, та? Як то кажуть зараз в народі. Ось, те ж саме ця історія, вони будуть якісь свої, знаєте, ці жахливі результати намагатися видавати своєму керівництву. Ось, ціною крові українців. На жаль, я думаю, ці удари можуть бути не для того, щоб зараз Одесу захопити. Ну, я сумніваюся, що без проходу сухопутного через Миколаїв далі можна на Одесу якось намагатися рипатися. Я думаю, що тут може знову-таки ця загальна істерія, їхнє бажання показати, що вони можуть якось захопити українське з неба і нейтралізувати площадки для того, аби ми використовували свої винищувачі. Тому що вони, по-перше, самі не можуть участвувати в нашому небі. По-друге, наші літаки завдають дуже потужних ударів, як і точними безпілотниками Байрактарами, так і українською загалом авіацією. Бомбардуємо, утюжимо їх. Їх це дуже сильно бісить. Ось. Тому, я думаю, причина більш ця буде, ніж те, що зараз в Одесу. Хоча, дивіться, цих ідіотів, як бачили ми, що вони витворяють, як вони, скільки вони десанту свого вже загубили, я нічого не виключаю зараз взагалі, що вони можуть там висадитися, але це безполезно, поки сухопутний, не пройшовши через Миколаївщину, не дійшли до Одеси. Але це практично зараз неможливо, тому що це розтягує сильно їхні комунікації. Наші сили сконцентровані, наша тактика, вона логічно, правильна, і бачили, як от вчора проговорився, коли вже сталося у командуванні президент, що наші свідомо затягували на 50 кілометрів вглиб країну їх, аби потім накривати. Це було дуже успішно, правильно, і так і будуть діяти. Країна велика, люди згуртовані, нічого, ми боремося. Я розумію, що хочеться зразу на кордоні дати, але армія дуже велика, і треба помучати, розтягнути. Хай вони тут без палива, без їжі, їх там бабушки в Чернігівській, Сумській області посилають на три букви, хай голодні бігають по лісах, а далі будемо їх накривати. Я думаю, до Одеси це неможливо практично дійти. Знаєте, якщо у нас українські жінки збивають російські дрони банками з огірками, нас точно не перемогти. Так і є. І дивіться, вчора Путін сказав, що практично ось ця спецоперація по демілітаризації України закінчена. У мене таке відчуття, насправді, що це навпаки. Україна влаштовує спецоперацію по демілітаризації Росії. Дивіться, в нього зараз завдання потушити. Дивіться, зараз піде багато гробів в Російську Федерацію. І він зараз буде розповідати, що все дуже добре, війни ніякої немає, ми там нацистів б'ємо, все дуже швидко, все дуже класно. Ось, він зараз буде віляти, як уш на сковорідці, буде дуже сильно вибрикуватися, але це ж нічого йому не дасть.
Ось на сьогодні, аби продовжувати і українців хоч якось тиснути, треба робити мобілізацію і плюс ще економікою. Там дуже велика біда. Вже зараз вони там казали, що нічого Жигулі поділимо, але вже вази не можуть збиратися, адже буквально там тиждень вистачило цих запасів. І все запчастин, там більше 40% вони закуповували, особливо електроніку і інше. Немає чим закривати, розумієте? Ось, в цьому випадку розповідати казки, що війна дуже така легка, це в його стилі, але знову-таки це, ну, вірити йому категорично не можна, і намагається якось загравати з електоратом. Вони будуть намагатися зараз вичерпувати резерв найманців, колишніх військових, колишніх там, щоб через військкомати наймати їх, але цей ресурс теж швидко вичерпається. Вони так чи інакше перейдуть до своєї мобілізації. Для нас це не є дуже страшно, тому що це абсолютно невмотивовані люди. Ось абсолютно, які ще якщо ми спецуру зараз б'ємо, то тих тим більше. Але його слова це намагання просто трошечки виграти час для свого режиму і не більше. Середині країни, для середнього так, клубу. Так, є таке повідомлення, що за... І додати ще сюди протести, і воно все кладеться в одну таку логічну лінію. Да, вибачте, прошу. Так, є повідомлення, що зараз такі собі заколота відбувається в лавах Збройних сил Росії, мовляв, відмовляються виконувати накази, не хочуть воювати проти України. І Сполучені Штати Америки повідомляють, що начебто Шойгу, міністр оборони Росії, готує державний переворот у Москві. Дивіться, може бути, не факт, що він буде успішний, дай Бог, що буде успішний. Якщо не буде успішний, то будь-які їхні тіледвіження і відволікання на стратегічному рівні відволікання і для нас це є дуже важливою темою. Ось це тому, що вони будуть відволікатися. А в армії біда зараз там ніхто там розбиратися зараз сильно не будь. Вони будуть знову гнати. Ми будемо їх бити. Щодо самої. Цієї армії, то на нижній і середній ланці взагалі біда відбувається зараз. Ось у них. Це ви правильно сказали. От буквально сьогодні в Маріуполі взяли танкіста, там ось який розповідав про те, що їх дивіться, і вони зараз дезертують, їх розвертають, повертають знову на позиції. А ну дезертований, повернений солдат це ще гірше, ніж який був до цього. Да? Тому, дивіться, на середній малій ланці там відбуваються дуже важкі процеси, на що нам на плюс. І якщо на сьогодні відбувається і на центральному рівні, це теж плюс, бо це буде сковувати силу Москові. Звісно, закінчуючи висновок, роблячи в наших інтересах, щоб Путіна зараз прибрали, ось, навіть все одно хто, все одно з яких цілях, це буде дуже сильно розхитувати їхній режим. Але навіть якщо цього не станеться, і якщо це справді там Шойгу завтра заарештують, це все одно буде відволікати Путіна. І навіть якщо це неправда, це деза, ось все одно це добре для посіяння зради і всередині російського керівництва. Це теж важливо. Нехай качають їх. Ну це хороша новина з будь-якого боку, правда вона чи ні. І знаєте, ось Вікторія Сюмар пише про те, що маємо інформацію від розвідок, ця ніч може стати дуже важкою через авіаобстріли, ранок теж через бомбардування, насамперед військової інфраструктури, але дивлячись на те, як вони влучають у вокзал та Охматдит, берегтися треба усім. Ось так, ну бачите, так, багатьох так. Джерел. Та вони будуть намагатися так. Вони дивіться, ще треба сказати, що це спроба знову таки якось згрупувати свої сили, можуть бомбити, а потім намагатися йти знову в атаку зараз. Ось ну не боїмося, тримаємося, нічого в них не вийде. У них на землі повна деморалізація. Це треба розуміти, і в нас все вийде. Так, будемо триматися вам спокійної та мирної ночі. Пане Валентине, дякую, що долучилися до ефіру Live Studio на 7-му каналі. Це був Валентин Красноперов, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». В Одесі вийшли білоруси, які проживають у нашому місті, і закликали своїх співгромадян не виконувати злочинні накази Олександра Лукашенка. Мы, белорусы Одессы, мы представляем добровольческий отряд имени Ильи Литвина,
С первых дней войны мы находимся бок о бок с нашими братьями-украинцами. Мы помогаем ВСУ, мы помогаем полиции патрулировать город. Наши волонтеры помогают украинской армии. В то время как диктатор Лукашенко предоставил нашу белорусскую землю для вторжения на землю наших братьев-украинцев, мы хотим обратиться к вам, дорогие белорусы. Это не ваша война. Наш президент не усатый Лукашенко, наш президент Светлана Тихановская. В 2020 году вы показали, насколько сильный и объединенный может быть белорусский народ. Российские военные беспощадно бомбят украинские города, страдает и погибает мирное население. Война уже привела к тысяче жертв. Мы понимаем вашу беду. Мы вместе с вами чувствуем всю ту боль, которую вы проходите сейчас. Мы видим эти жертвы. Но мы будем стоять с вами бок о бок. До победы демократии и свободы. Слава Украине! Герой слава! Живей Беларусь! Живей вечно! Русский военный корабль! Отже, нагадаю, що білоруси, які мешкають в Одесі, звернулися до своїх співгромадян з тим, аби вони не виконували злочинні накази Олександра Лукашенка йти воювати проти українців. І є хороша новина з Харкова. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що телевежа у Харкові ціла, а перебитий лише один із кабелів. Цитата: за моєю інформацією, вежа на місці, було влучення, перебитий кабель. Подивимось, коли закінчиться обстріл, будемо відновлювати. Ну ось так, хороші насправді новини з Харкова зараз ось надходять. З нами на зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Миколе, я вас вітаю. Пане Євгене, щиро вітаю. Доброго дня. Вечір. Так, ну вже добрий вечір, можна сказати. І хотілося, аби він таким залишався, тому що ось зараз насправді надходить дуже важка інформація, важка для сприйняття. Повідомляються, що у цю ніч можуть масово наносити авіаудари по багатьом містам нашої держави. Пане Миколе, можливо, у вас є свої інсайди? Ну, дивіться, я бачив і серфую в інтернеті інформацію від Андрія Цаплієнка і Вікторії Сюмар, які вони запостили в інтернет. За останніми даними, буквально 5 хвилин тому, там один з народних депутатів сказав, що ця інформація не може бути підтвердженою. Сам можу сказати, що вчора я був в місті Влодава, яке знаходиться в 200 метрах від білоруського кордону. І це саме це місто, яке поєднує між собою білоруський, польський і українські кордони, і бачив велике зосередження саме натівських військ, зокрема естонських натівських військ, і велика концентрація техніки саме в районі цього міста. Ми знаємо, що надзвичайний так стан, так званий, він ще був введений саме в цих районах Польщі в зв'язку з мігрантською кризою в Білорусі, в зв'язку з тими навчаннями військовими, які тоді проводила Російська Федерація і Білорусія в вересні 2021 року. Стосовно того, також була дещо інформація, буквально годину тому повернувся з польсько-українського кордону на пункті перетину Дорогуз-Яготин. З польської сторони була така інформація, що буцімто Російська Федерація спільно з Білорусією буде намагатися зробити якісь авіаудари з трьох концентрацій місць – це Гомеля, Бреста та Мозиря. Але побачимо, чи ця інформація підтвердиться. Сподіваюся, що ні. Тому що дійсно те, що зараз відбувається, і те, що Російська Федерація демонструє і робить, це є жахіттям для всього світу і негативно оцінюється з усіма країнами. Зокрема, я знаю, що зараз, ну, можу сказати, стосовно тієї ситуації, яка більш мирного населення стосується, я маю на увазі тих людей, які змушені були залишити Україну і перетнути кордон з Польщею, що вчорашній день, за даними митників і прикордонної служби Польщі, був найбільшим з точки зору того, скільки людей перетнуло кордон. Це було близько 127 тисяч українців перетнули польсько-український кордон, що є рекордно, вчорашня ніч. Тому що я знаю, що в пунктах, де приймали українських біженців, навіть не було, в деяких пунктах не було вільних місць. Ми знаємо, що що більше країн підключилося для допомоги українським біженцям. Це дуже великий плюс. Сьогодні
Ми намагалися, як і благодійні фонди, волонтерська організація, дуже багато людей відправили, зокрема Житомирської області, які ми знаємо, що постраждало в останні дні, багато відправляли і в Швецію, і в Німеччину, і навіть Швейцарія зараз приймає українців. Ми знаємо, що допомагають не тільки в проживанні та харчуванні, а в легалізації, в освіті, а також в працевлаштуванні. Тобто це така позитивна тенденція в негативний час. Побачимо, що буде далі, про те, що не тільки поляки. І ми знаємо, що вже до того 3,5 мільйонів українців перебувало на території Польщі в мирний час. А за даними тої ж самої Держприкордонслужби Польщі, ця цифра вже зараз сягає 1 мільйона за останні 9 днів. Це 972 тисячі, це було на 9 ранку, на сьогоднішній ранок. Ми знаємо і повторюємо, що між Україною і Польщею існує 8 пунктів перетину. І буквально тільки почалася війна, з п'ятниці минулої поляки вирішили і зробили правильне рішення, що ці пункти перетину можна не тільки автомобільним шляхом перетинати, а також пішохідним шляхом. Ми знаємо, що лише один кордон був Шегині-Медика, який знаходиться біля міста Мостицька з української сторони, міста Перемишль з польської сторони був можливий пішохідний прихід. Тому побачимо, яким чином будуть підтверджуватися ці дані, але ми знаємо, що дана інформація в інтернеті, вона існує. І вона була, ну я думаю, що зібрана не лише з якихось аналітичних даних, а також тих даних, які надавали якісь служби, які пов'язані з діяльністю певних секретних органів. Але я сподіваюся, що це не підтвердиться, хоча ми знаємо, що ми маємо війну не тільки з Російською Федерацією, ми воюємо також з Білорусією. Я чув вашого попереднього спікера, який якраз таки, я думаю, був з Білорусі, і він активно говорив про те, що режим Олександра Лукашенка, саме так його називають, немає такого дефініції, як президент, тому що дійсно цей демократичний світ не вважає легітимним президентом Лукашенка. І я навіть також про це повторюю. Тому побачимо, як буде далі. Сподіваємося, що сьогоднішня ніч буде мирною, але все ж таки, я думаю, потрібно бути готовим. Ми від Російської Федерації можемо очікувати всього, чого завгодно. Ну і бачимо, що Білорусь демонструє все ж таки такі настрої спільні з Російською Федерацією, але побачимо, що на Гаазькому трибуналі майбутньому, який почнеться 8 березня, потрібно садити за одну лаву не тільки Путіна, але й Лукашенка. Так, наш попередній спікер не з Білорусі, він з Києва був. І, пане Микола, є інформація з Харкова, цього разу невтішна. Унаслідок авіаударів російських окупантів у центрі Харкова зайнялася пожежа в житловому будинку і повідомляється про те, що одна людина загинула. У нас є відео, зараз я його покажу. Також міський голова Харкова повідомляє про те, що зараз над містом кружляють російські гелікоптери. Щось не запускається. У мене відео, покажемо. Ага, все є, запускається. Так ось, Ігор Терехов повідомляє про те, що зараз над Харковом кружляють російські гелікоптери. Пане Микола, давайте щодо заяви останньої Блінкена, мовляв, дає зелене світло країнам НАТО постачати винищувачі до нашої держави. Ось була таку інформацію знайшов, начебто Польща не буде надсилати до нашої держави винищувачі. Наскільки вона відповідає дійсності, тому що таку інформацію я знайшов тільки на одному ресурсі. Дивіться, ми маємо слідкувати за заявами Міністерства оборони, державної оборони Томашем Сімоніком, міністром, які завдячуючи тим заявам Антоні Блінкена, які вчора пролунали на україно-польському кордоні. Ми знаємо, що Блінкен відвідував саме цю лінію розмежування між Україною і Польщею. Він був і в Жешові в пункті. Говорить про те, що я не хочу говорити, де це знаходилося, в яких містах, але я бачив на власні очі, що велика кількість такої військової допомоги, немаркованої, саме рухалася в бік українського кордону. І цю тенденцію я почав прослідковувати не лише сьогодні, а я бачив це і раніше. Зокрема, з сторону Варшави в бік українського кордону надходила військова допомога. Ми не знаємо, що саме було всередині. Наприклад, я бачив контейнера, фури, де були просто написано знак, що це легкозаймисті матеріали. Ми не знаємо, що було всередині. Але сподіваємося не лише, як на початку було, підтримка на словах чи на найменших санкціях. Сподіваємося на реальну підтримку з озброєння і зброї від НАТО. І побачимо, яким чином вони будуть діяти
наприклад, після сьогоднішньої ночі, тому що ми вже починали наш з вами ефір, включенням говорили про те, що дійсно з білоруської сторони є певна загроза. Хочу сказати ба більше, ну я не знаю, я не можу підтвердити цю інформацію, але серед іноземців, які зараз знаходяться на території кордону Дорогуск-Яготин, це Волинська область, і з того боку це місто Хелм, була інформація, що якщо будуть якісь активні авіаудари з сторони Білорусі, то цей кордон можуть, наприклад, завтра зачинити на певний час. Не можу підтвердити, чи це є на 100% правдива інформація, але вона до мене пролунала ще раніше, ніж я прочитав ті дані заяви, які були опубліковані Андрієм Цаплієнко і Вікторією Сюмар. Тому побачимо, кому потрібно вірити, і чи ці саме ці джерела є підтверджені, і чи можна їх верифікувати як достовірні. Тому що ми знаємо, що ми знаходимося зараз в етапі найвищого рівня інформаційної війни в історії людства, я вважаю. Так, тим паче сьогодні Олексій Данілов повідомляв про те, що нас чекає друга хвиля, не лише в військовому плані, але й в плані дезінформації. Зараз окупанти будуть застосовувати усі можливі методи, аби плодити ось ці фейки. Ось навіть там повідомляється постійно, що українські міста здаються російському окупанту. Це насправді не так, ніхто не здається. Більше того, навіть ті тимчасово окуповані населені пункти, країни, ось там виходять місцеві жителі проти російського окупанта, тому треба дійсно зараз ретельно перевіряти будь-яку інформацію. І, пане Микола, ще одне коротеньке питання щодо українців, які виїжджають за кордон. Я знаю, що ось ті, хто залишається тут, хто залишається в Україні, вони через соцмережі закликають своїх співгромадян, щоб вони вели себе достойно, знаходячись там за кордоном, чи то у Польщі, аби не псували репутацію українця. Дивіться, я спостерігав саме за цими психологічними діями, які відбуваються. Ми знаємо, що я спілкувався з психологом, що перші два дні, коли українці були змушені покинути територію, це така ситуація, де є такий певний хаос, і люди ще не можуть навіть зрозуміти, де вони знаходяться і куди їм їхати. І зрозумійте, і пане Євгене, що дана ситуація, я бачу, що коли люди вирішують, як проводити свої наступні там декілька чи днів чи місяців свого життя буквально за 20 секунд. Скажу, як це відбувається. Українці перебувають, це жінки і матері, і жінки і діти перебувають на території розподілу, так званого, де вони реєструються, і в мікрофон лунає через перекладача інформація. Німеччина 5 місць. Людина там за декілька хвилин має вирішити, куди вона хоче їхати, чи в Німеччину, чи в Швецію. І таким чином вони записуються і від'їжджають, не знаючи куди. Дійсно, це велика проблема, тому що ми знаємо, що дуже багато я зустрічав саме людей з мого рідного міста. От я впродовж останніх 3 днів перебуваю на території кордону недалеко міста Хелм, саме в місті Хелм, в цьому пункті соціального розподілу, і я бачу, що ті користенці, наприклад, з мого рідного міста, які перебувають, велика кількість, ну, близько 70%, кого я зустрічав, жодного разу не були за кордоном. Вони не розуміють, яким чином потрібно діяти. Їм є, наприклад, пропозиція, 40 людей зараз відправляють до міста Стокгольм, де вам надають проживання, роботу, наприклад, чи повний соціальний пакет. І ці, наприклад, водії кажуть, що це буде місто, що ви ніколи не захочете повертатися в Україну. Що я чую від українців? Відповідь, що тут поховані мої батьки, якщо Україна навіть, не дай Боже, буде в попелі, я все одно повернуся, так жінки говорять, тому що це моя рідна країна. Що ніхто не налаштований їхати далеко, тому що вони вважають, що таку відповідь я отримав дуже часто, що ми не хочемо їхати чи до Німеччини, чи до Швеції, тому що це далеко, ми плануємо найближчі декілька днів все закінчиться, повернутися додому. Я думаю, що в цих словах я би хотів, щоб була не тільки істинна правда, а щоб вони підтвердилися дійсно, що українці, які залишили територію своєї держави, вимушено повернулись додому в мирну Україну, в українську Україну. Це найголовніше. Так, тим паче я знаю, зараз багато чоловіків, які відвезли свої родини за кордон, повертаються масово до України, аби захищати і оборонити свою землю. Є інформація від радника міністра МВС Вадима Денисенка, що у найближчі дні російський ворог спробує взяти Київ. Ви знаєте, ми отримували цю інформацію впродовж перших днів від Newsweek, це
це ті, які ретельно вважаються, перевіряють, щоб опублікувати інформацію, що Київ буде взяти за 96 днів. Тому я не можу підтвердити ці слова, тому що вже дуже багато лунало цих слів, що Київ зможе взяти спочатку за день, потім за два, потім за три, від дуже авторитетних джерел. Тому я дуже, ну, я з повагою ставлюся до радників міністрів, але думаю, що і сподіваюся на те, що ці слова не відповідають дійсності. Так, ось бачите, вже Олексій Арестович спростовує масований авіаналіт на українські міста. Ну, також тут є ось над цим, над чим працювати, над чим думати, тому що навіть ось люди з оточення президента, одні заявляють про одне, а інші або інше, або просто спростовують своїх колег. Навіть ось у цьому питанні немає якоїсь такої, ну, хотілося б була єдність щодо комунікації, але навіть отут відбувається певна маленька дезінформація. На жаль, таки так, ми бачимо, просвідковуємо, що певна така є розбіжність від, як то вважається, від одного органу. Ми пам'ятаємо велику розбіжність, яка була, наприклад, наприкінці 2019 року від Офісу президента і, наприклад, Міністерства закордонних справ. Я вважаю, що це було чи ледь не вперше в українській історії, коли були різні позиції міністра закордонних справ, наприклад, і президента. І це дуже було тоді негативно вплинуло на український імідж взагалі в світі з точки зору зовнішньої політики. Я думаю, що зараз відбувається реально дуже ретельно виважена і спланована окупантами інформаційна війна. Але те, що ми зараз не здаємося і ми відповідаємо з цим, мене запитали польські журналісти, я був на дискусії буквально три дні тому, чому ми, поляки, не бачимо, наприклад, українських танків чи української військової техніки, чи пересування їх, і не можемо побачити в засобах масової інформації. Я відповів на це питання тому, що українці настільки згартовані, і з першого дня було реально підтверджений факт, що не фотографувати, в жодному разі не фільмувати перетин, чи як рухається український військовий транспорт. І дійсно це дало свою реальну картину. Як ми побачили, що навіть в чатах якихось, чи в соцмережах, чи в Телеграмі хтось почав щось публікувати, одразу його почали банити, і це ставало таким, наприклад, стимулом, щоб робити, щоб об'єднувати в цьому питанні Україну. Тому я відповів на це питання, що ви не бачите, вони є, вони існують, але ви їх не бачите. І думаю, це дуже позитивна тенденція. Тому з точки зору об'єднання українців проти інформаційної війни і проти донесення до жителів так, Російської Федерації, що Путін не зробив так звану спеціальну військову операцію по денацифікації чи демілітаризації України, а він відкрито акт агресії війни проти України. Ну, я ще засуджую той факт, що дуже багато журналістів останнім часом, якими я спілкуюсь з іноземних телеканалів, називають українсько-російську кризу. Я одразу їх поправляю і кажу, це не Україна-російська криза, це це російські агресії і це війна Росії в Україну. Тому потрібно завжди говорити правду і незалежно від того, чи є це представники західного світу, завжди їм донести ту ідею в глобальному масштабі, інформаційно доносити це і говорити про те, щоб ці лідери, наприклад, цих держав приймали правильне рішення. Тому гуртуємося для донесення правильних і чесних новин, які роблять українські телеканали, до не тільки до українців, а до всього світу. І дуже дякую, що сьомий канал завжди на такому високому рівні. Ми вже близько року постійно робимо включення і в мирний час, і зараз військовий. І зараз цей час ще об'єднав все більше України, показав, хто займається реальною журналістикою, а хто на жаль, таки займався популяризацію фейків і далі продовжує цим займатися. Тому дуже дякую, так, пане Євгене. Ну, і все буде Україна. На Росію і там займається створенням ботів, які потім плодять ось ці фейки. Пане Микола, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися. Мирної, спокійної вам ночі. Спасибі, що приєдналися до ефіру лайв-студії. Микола Волківський, політолог-міжнародник, був з нами відеозв'язком. І давайте зараз подивимося відео, на якому російський окупант родом із Північної Осетії телефонує своїй дівчині з українського Бердичева і говорить про те, що здався в полон. Сотники жителі, я на громкій зв'язі. Я в этом плену. Главное, что ты
что все хорошо. Я безумно тебя люблю. Я тоже, малыш. Главное, что с тобой все хорошо. Мы со всем справимся. Обязательно. Обязательно. Спасибо, что ты у меня есть. У вас как там? Бердичева. У нас все хорошо. Обстрелов нету? Что-что? Обстрелов нету? Нет, все хорошо. Береги себя. Отцу привет. Я тебя люблю. Я люблю тебя. Все хорошо будет. Безумнее всего это свет. Да все хорошо будет. Как ты говорила, я сдался, пришел без оружия. Мне уже все голоса он не переслушал. Даже все скрины нашел, а вашего передвижения там. Все же хорошо будет. Конечно. Безумно, безумно все будет хорошо. Все, не плачь. Не плачь, просто не выходи на улицу никуда. Береги себя. Хорошо, малыш. Я постараюсь здесь остаться, если получится. И не представляю свою жизнь без тебя. Все смешки каждый раз тебя смотрю. Что только тебя там найти. Я люблю тебя. Люблю тебя. Робити в Україні, їдьте додому до своїх сімей, до своїх дружин, повертайтеся на Росію, поки живі. Тому що, якщо і далі ви будете знищувати мирне українське населення, якщо і далі будете бомбити наші міста, то живими додому ви не поїдете. Все буде Україна, перемога вже близько. Ну а далі ефір продовжить.